Помниться ще є чудово. Я хочу показати ще. Дівчинка, яка не хоче. Вона дуже, дуже гуманітарна. Але факт не подобається. Я, яка вона лагідна. Я така лагідна дівчинка. Така хороша. Насправді, хай ти ти не хочеш. Це я її взяла хату, а Рижик рівнує, але вона дівчинка. І він її не трогає. Все, вона побігла. І я її перетворю. Рижик мені супроводу до дверей. Так? Якби я її не тронула, вона побігла до себе додому. Не захотіла бути тут. Але не проти поїсти. Щоб не налікати. Ой, налікала. Іди, я не буду тебе трогати, іди поїж. А потім підеш. Біжай. Це те, що завжди влітку супроводжувала мене своїм муркотінням. Лащиться зразу. Так? О, пішла їсти. Угу, прийшла поспілкуватись. І поїсти. П'ятно гуляє. А їй самій. Собі. Так. Хочу показати, як ти їси. Ніхто тобі не заважає. Ні з ким не потрібно ділитись. На вулиці там тепло. А тут можеш жувати. Добре, не буду тобі заважати. Мурка, а ну подивись. Така чудова. Дуже маленька. Я б її назвала не Мурка, а Мася. Оскільки вона масенька, масенька, маленька. Добре. А що ти там нанюхала? Ось, які ми красиві. Які ми красиві. Ну, добре, їж. Перекусила. Але ж хазяїн тут чатує. Ось. А ти що там нанюхала? Покажись. А, ти прийшов, бо тут твоя миска. Це погоджує її до виходу. Нічого нібито, освоїлась. Освоїлась все. Пішла вже під стіл, під стул. Ага. Не хотіла все. А їй зараз скучно на вулиці. П'ятно гуляє. А вона сама. Пішов видно гуляти.
Так, пішов гуляти її син. Гуляти, да? О, а ти куди пішла? Це що такого не було? О, уже пішла. Що такого не було? По всім кімнатам. Освоїлась. Швиденько. А, ні, тут щось не то. Мяу-мяу. А тут є рибки. А, втекла, злякалась. Не дивлячись на те, що рибки – це чудово. У нас котусь. Котусю подобається сидіти і виловлювати їх лапкою. Поки ми не бачимо. Двір. Каже, скрізь добре, а дома краще. Пока!